Москва дестабілізує ситуацію у Східній Європі, вважає канцлер Німеччини Ангела Меркель. За її словами, воєнна агресія Росії проти України не може залишитися безкарною з боку світової спільноти. В інтерв'ю тижневику Welt am Sonntag Меркель сказала, єдина європейська реакція на дії Кремля – правильна. Адже російська влада створює труднощі для Молдови, Грузії та України, які обрали європейську інтеграцію. Крім того, Москва намагається зробити економічно і політично залежними від себе деякі держави на Балканах. У разі ж збройного конфлікту Росії з країнами Балтії, НАТО надасть їм військову підтримку, сказала Меркель.